Одна із найсучасніших і найпросунутіших арт-систем у світі. Archer – це шведська 155-мм самохідна артилерійська установка. Постачати цю техніку до шведської армії розпочали лише 2013 року. Основна перевага машини – повністю автоматизований процес заряджання гаубиці, завдяки чому розрахунок машини становить 3-4 особи. Максимальна швидкострільність Archer – до 9 пострілів на хвилину. Боєкомплект – 21 касетний високоточний снаряд. Дальність стрільби – 30 км звичайним снарядом, 40 – активно-реактивним і до 60 км снарядом «Екскалібур». Українські артилеристи успішно використовували такі снаряди для ураження різноманітних російських об'єктів. Наведення на ціль виконували серед іншого з використанням комплексів БПЛА «Лелека». За своїми характеристиками щодо швидкості вогню, ця САУ є ідеальною для контрбатарейного вогню. Машині потрібно менше як 30 секунд, щоб зупинитися та здійснити перший постріл, і ще стільки ж, щоб залишити позицію. Також ця САУ із повною автоматизацією усіх процесів, коли екіпаж узагалі не торкається снарядів, хіба під час завантаження боєкомплекту. Артилерійський комплекс здатний вести вогонь усією номенклатурою боєприпасів стандарту НАТО, включно із боєприпасами «Бонус» та коригованими вище згаданими снарядами «Екскалібур», які нині використовують артилеристи ЗСУ. Додаткове озброєння – дистанційно керована система «Протектор» з кулеметом калібру 12,7 мм та системою димових гранат. Бойове та моторне відділення бойової машини броньовані, кабіна захищена від куль стрілецького озброєння та уламків. Експерти наголошують, автоматизація роботи САУ Archer все ж таки робить її дещо специфічною. Бо це точний інструмент контрбатарейної боротьби й удари високоточним озброєнням майже хірургічні. Тобто діяти методом рашистів, вогнем з арти завалювати супротивника не вдасться, бо банально боєкомплект САУ становить 21 снаряд, а можливості вести вогонь з ґрунту немає. Це коли снаряди лежать поряд і вони по конвеєру подаються до самої САУ, щоб вести постійний вогонь. Бо ж Archer виходить на позицію, здійснює серію з 3-4 пострілів та поїхати може ще до того, як перший снаряд долетить і вибухне на позиціях ворога. Дев'ять країн Європи – Велика Британія, Естонія, Латвія, Литва та Польща, а також представники Данії, Нідерландів, Словаччини та Чехії – підписали Талінську декларацію, у якій зазначено про безпрецедентну військову допомогу Україні. У документі засудили атаки Росії, спрямовані на терор українського народу, зокрема навмисні атаки на цивільне населення та інфраструктуру. Відразу ж оголосили про свої пакети військової допомоги Україні. Міністри оборони і представники Міністерств оборони 9 країн Європи повідомили, що зобов'язуються спільно продовжувати надавати безпрецедентну допомогу, включно з основними бойовими танками, важкою артилерією, засобами протиповітряної оборони, боєприпасами та бойовими машинами піхоти для оборони України. Вагома частина анонсованої допомоги припадає саме на артилерію та боєприпаси натовського калібру до них.